Переглядаючи відео тих славних днів, вкотре переконуюся, що час бере своє, а Бог забирає найкращих. З кожним роком залишається щораз менше львів'ян, які стояли біля колиски незалежності, а відтак щораз вагомішим стає кожне мовлене ними слово. Особливо сьогодні, коли жалобні прапори вивішуємо частіше, ніж святкові. Коли вперше за майже чверть століття стоїмо перед реальною загрозою втрати незалежності. Цей чоловік був не лише безпосереднім учасником осягнення незалежності, але й залишив для нас безцінний скарб – сотні годин відеохроніки тих героїчних днів. Ярослав Кендзьор – видатний громадський і політичний діяч, депутат Верховної Ради України шести скликань, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого, депутат Львівської обласної ради першого демократичного скликання. 23-я річниця незалежності, яку ми відзначаємо цього року, вона особлива з мого погляду, тому що Україна сьогодні де-факто у повномасштабній війні із так званим дружнім братським російським народом, з державою, яка завжди декларувала і представляла себе як нам рідна, близька держава, від котрої ми ніколи не мали сподіватися якоїсь агресії. І коли от я так осмислюю, принаймні це останнє 20-ліття, починаючи із 91-го року, з 90-го року, коли я прийшов у Верховну Раду, і до сьогоднішнього дня, от мені без перебільшення, не те, що здається, я переконаний, що ми нарешті на 23-му році незалежності завершуємо той процес, який ми розпочали у 90-му році, в 91-му, і маю на увазі в тому числі і прийняття акту незалежності 24 серпня 91-го року. І цей процес ми завершуємо і, сподіваюся, успішно завершимо у цьому році. Ми нарешті перерізаємо цю пуповину, яка пов'язувала нас із Росією. Всі 23 роки ми були нібито незалежною формально державою і в той же час постійно озиралися на Кремль, на Москву. Це дуже в багатьох, і в плані економіки, і політичних проблем, соціальних проблем, взаємостосунків міжнародних, з ким можна дружити, з ким не можна дружити. Все ми все-таки кивали, так мовити, скрутили голову на схід, що скаже Кремль. Дасть Бог, що найближчим часом завершиться успішно для України ця війна, і це буде і завершення процесу формування воістину державної незалежності України. Андрію, я скажу зараз страшну річ, про яку, напевно, багато людей, і в тому числі політиків, думають, але бояться голосно, публічно про це говорити. Ось ми сьогодні спостерігаємо за подіями на Сході і бачимо парадоксальні речі. Якби схід України, Донеччина конкретно і Луганщина, мешканці тих двох областей були у такому стані національної свідомості, гідності, розуміння, хто вони є, що вони є громадяни України, я переконаний, що Путіну зробити, заварити, запалити цей вогонь було би неможливо. Так само, як і неможливо було би зробити це у Криму. Оптимізм, Андрію, справді появляється, що, як це не парадоксально, знову ж таки говорити, не влада сьогоднішня, хоч влада, без сумніву, робить якісь свої зусилля, має свої плани, а тільки зусиллями і підштовхуванням суспільства, громадськості, тої частини українського суспільства і українських патріотів, які, не задумуючись, без нормального шолому, без бронежилету, натягнувши камуфляж,
вони дякують, що держава хоч автомат Калашнікова дала в руки, і вони йдуть туди і не шкодують власної крові, власного життя і так далі. І тільки оці зусилля, оцей порив того, цей унікальний порив цього масового патріотизму переконує мене в тому, що на цей раз ми вже підведемо риску під сумнівами. Є в нас незалежна українська держава чи немає? Патріот і трибун, мислитель і поет. Він такий самий, як і його вірші. Чесний, вишуканий, загадковий, а понад усе незламний і принциповий. Ігор Каленець, видатний поет-шістдесятник, політв'язень, громадський діяч, кавалер орденів Свободи та князя Ярослава Мудрого, лауреат Шевченківської премії, депутат Львівської обласної ради першого демократичного скликання. Коли проголосили незалежність України, то, очевидно, був фальш закладений в тому, що не було сказано, що була Українська Народна Республіка чи інший варіант назви, а почали продовжувати справу від УРСР. І, очевидно, все було налаштоване на те, щоб ті традиції совєтські в Україні були, що ця партія, яка керувала стільки років для того, щоб знищити наш народ. І, власне, не було, так би мовити, тих основоположних засад нашої національної ідеї. Національна ідея була тоді, та зрештою вона і тепер дуже просто. Це українська самостійна соборна Україна. Отже, якби були наголоси на тих чотирьох словах, очевидно, ситуація була би інакша. Україна має бути українською, як сказав колись Кандиба покійний, і мали би розвиватися, власне, всі ці моменти, які створювали соборну Україну, незалежну Україну, а не, так би мовити, продовжувати ту фальшиву концепцію Української Радянської Республіки. Зрештою, довели до тої ситуації, що Україною правили останні роки п'ята колона. Занадто слабі були ще державницькі сили. Ці сили Народного руху і інших організацій, партій, які стояли вже на національній основі, вони були занадто ще слабкі, щоб опанувати всю владу, щоб всюди мати свої кадри і так далі. Мені здається, що ми навіть трохи заскоро були проголосили нашу незалежність. Можливо, навіть заскоро був розвалений СССР. Треба було б ще 5-7 років, щоб могли ми на базі, скажімо, чи Народного руху, чи інших вже націоналістичних організацій виростити свої державницькі кадри. Незважаючи на ту нашу слабість, ми ще й до того не могли з'єднатися. Скажімо, на виборах до президента пішли кілька наших патріотів і тільки порозділяли голоси. Україна просто пробуджується до державницького життя. Ця приспана віками якась ще байдужість, ще інертність, чи навіть не усвідомлення, хто ми і що ми. Тепер бачимо, що воно масово заполонює Україну і просто є відрадне явище, що є відродження українського духу, української ідеї. Україна прокинулася не від якогось поштовху внутрішнього, що Господь наказує вам
мати свою державу і творити її і так далі. А вона прокинулася переважно від спротиву, що злий сусід хоче її знищити. І починаються дивні такі зміни в суспільстві, де, скажімо, і російськомовні українці, і навіть часом і не українці, стають українськими патріотами. І мало того, що стають патріотами, вони навіть готові послужити цій ідеї і вмерти за неї, так було сказано, душу і тіло ми положимо. Я не є песимістично налаштований, бо все одно ми мусимо вже тепер перейти через ці тяжкі випробування і перемогти, бо я думаю, що Господь сотворив Україну і дав можливість Україні тепер прийти до незалежності, щоб так легко позбавити її. Хотіло би все побажати, щоб все-таки вона закінчилася перемогою і щоб прапор наш замаїв над цілим Донбасом. Готуючись до цієї передачі, очікував почути передовсім сентиментальні оповіді про дні минулі. Але не від цієї мужньої людини, який брак зору злишком компенсували ясний розум і незламна воля. Юрій Богдан Шухевич – політичний діяч, член Української гельсінської спілки. У 1948-88 роках тричі ув'язнений за політичними мотивами. Загалом провів за колючим дротом 34 роки. У 90-х роках організував і очолював УНА УНСО – Герой України. 23 роки незалежності. Справді незалежності, але це є формальна незалежність. І сьогодні говорять про те, що ми стоїмо перед можливою втратою незалежності. І що треба робити, щоб її не втратити. Ну, я би сказав, в першу чергу, не робити того, що ми робили 23 роки. Це є перша умова. Тому що ніколи ми про державу не думали, ніколи ми її, по суті, не будували. Ми Бог зна, що будували. Ми Бог зна, на що оглядалися, то на Москву, то на Брюссель, то на Вашингтон, а ніколи на українські інтереси. І от і в результаті маємо те, що маємо, як казав Кравчук. Але що треба, але так відразу, що треба було би робити? Ми сьогодні маємо таку загрозу на сході України, яка може бути завтра і загрозою у Львові, і в Ужгороді, і в Луцьку. Тому що, знаєте, такі терористичні акції, це річ, яка може кожної хвилини вибухнути, де би то не було. Не забувайте, що Ірландська республіканська армія підкладала бомби в Лондоні, не тільки в Північній Ірландії. Тому самі розумієте, що ту небезпеку ми можемо відчути буквально завтра, отут, в нас, в Західній Україні. Що не треба робити? Я вважаю, не треба робити так, як робиться. Ніби є антитерористична операція. Але хто за неї відповідає? Чи є якийсь командувач, який би безпосередньо за це, як військова людина відповідав? Нема. Нема ніякої координації. СБУ своє, внутрішні війська своє, погранвійська своє, регулярна армія своє, добровольці своє. Знаєте, в нас завжди боялися армії. Боялися у 18-му році, сказали, що нам регулярна армія не потрібна, бо боялися. Сказали це саме десь і на початку нашої незалежності. Тому здали атомну зброю, тому, знаєте, армія ніби числилася тоді і велика, але наші міністри, наші генерали тільки робили, що торгували військовим майном, розпродували його. І тим більша була його заслуга в очах уряду, чим він більше продав. Тобто міг відкати великі дати. А тепер хіба не це саме? Знову бояться, мабуть, бояться, що знайшовся який-небудь талановитий військовик, який би навів порядок в Донеччині,
Ну і тим самим став би українським Олівером Кромвелем чи Наполеоном, а чого-то вони якраз бояться. А в дійсності йде страшна і ще й зрада на Сході. То всі скаржаться, ті, які воюють, що їх здають. Інформація в руки противника йде безпосередньо з наших штабів. І гинуть тому люди. Знаєте, я говорю завжди, що в нас був лютий, але жовтень попереду. Не большевицький жовтень, але він буде. Бо інакше, я бачу, того питання не вирішити. Тому що народ повинен взяти ту владу в руки. Народ в цьому-то перемогти не можна. Можна перемогти армії, генералів і так далі, можна скинути уряд. Але розумієте, народ, коли він бореться, перемогти не можна. А наш народ буде боротись, і це, власне, оцей Майдан. Ці січневі, лютневі події показав. Хотів би сказати, що люди, одумайтесь і подумайте, ми дуже якось так недбало відносилися до своєї держави на протязі років. І головне, в нас було гасло, аби тільки крові не було. Так не буває. Воля, незалежність ніколи без крові не приходять. Нам дійсно як манна небесна. Тепер ми розплачуємося кров'ю і можемо розплатитися ще більше, але це буде кара Божа за те, що ми у свій час не зробили відповідної чистки, коли ми отримали незалежність, що ми серйозно не віднеслися і не подбали про нашу армію як такий щит держави. І багато дечого. Ми серйозно про це не думали. Треба працювати і треба боротися. Тоді може бути успіх, тоді може бути перемога. На світанку нашої незалежності визначну роль у пробудженні національної свідомості відіграла львівська наукова інтелігенція. Одним із лідерів громади став мій наступний співрозмовник. Любомир Сенек, доктор філологічних наук, професор, громадський діяч, один із засновників Народного руху України. Депутат Львівської обласної ради першого демократичного скликання. Незабаром Україна святкуватиме 25-річчя своєї незалежності. Подія унікальна і надзвичайна. Коли глянемо в історію, було кілька спроб, невдалих чи трагічних, будемо навіть так говорити, яка ідея утворення української держави, чи точніше відновлення української державності, не відбулося в силу різних причин. Але нарешті у кінці ХХ століття сталося це. Україна стала суб'єктом у міжнародних відносинах, чого раніше не було. УРСР – це була типова колонія, бо вона не мала, не було цієї ознаки суб'єктності у стосунках. Теж не будемо далі про це говорити, бо це загальновідомий факт історикам, публіцистам і, зрештою, і широкому українському загалу. Проголошення, хоч краще було би відновлення української державності, в цьому теж є сенс, стало справді величезною подією для української нації. Треба постійно триматися свого. Постійно утверджувати думку, але не просто словесно. Нині чин потрібен. Чин засвідчує АТО. Це йдуть молоді люди, патріоти, і вони, не жаліючи власного життя, захищають батьківщину від ворога. Я дуже оптимістично дивлюся на майбутнє. Є майбутнє. Ми маємо майбутнє. Ми маємо, бо за нами справедливість, з нами Бог і Україна. І більше нічого нема. Є ми, які були, є і будемо на цій землі, бо це наша рідна земля. Держава як структура є, чиновники не ті. Потрібно поміняти чиновницькі середовища. У парламент, у всі структури державні
державні структури, які є відповідальні за цю державу, повинні прийти люди свідомі, чесні, які в першу чергу бачать інтереси держави, а не власні. І ще одне дуже важливе – закон. Прийнятий закон, перед яким рівні всі, почавши від президента і до найнижчого чиновника, голови сільради і всіх там членів тої сільради. Один закон по всіма. І всі підпорядковані тільки закону. Говорили раніше, закон не працює. Закон є, тільки ті чиновники не хочуть виконувати його. Тому це середовище повинно мінятися. На самому початку руху я б сподівався особисто, хоч я і розумію, я мав певні ілюзії. Чому не беруть влади? І питаю члена нашого проводу, академіка, ботаніка, ну відомо. Він мені каже, Любомире, раб не може взяти влади в свої руки. Ще була рабська психологія. Оце донині збережене відчуття менше вартості перед іншими. Це жахлива річ, але це є результат десятилітнього чи навіть столітніх панування чужинців на Україні. Це прямий наслідок. Повір у себе. Ти такий сам, як і всі ті чужинці. Ти не є гірший від них. Будь гордий за те, що ти українець. Будь гордий за те, що ти маєш державу, що ти їй вірно служиш і що та держава буде розквітати. Ми вийдемо із цього, образно кажучи, багна, бо це багно. Ми мусимо вийти і зайняти справді рівень тих держав, які сьогодні, хоча б в Європі, які справді мають добробут. Я би побажав громадянам Львова оптимізму, віри в майбутнє і розуміння, глибинного розуміння того, що сьогодні відбувається в нашій державі. Коли є це розуміння, то я тоді бачу перспективу. Я повинен перетерпіти цю смугу як тимчасове, бо майбутнє справді буде реальне і краще. Зрештою, кожен день несе зміни. Пригадайте, які ми були українці 20-25 років тому, а які ми є нині. Зміни колосальні. А після Майдану дуже добре говорили політики і публіцисти, що це народився новий народ з новим розумінням. І вже вороття назад ніколи не буде. Цей невгомонний козарлюга встиг за своє життя і книжок купу написати, і народний рух створити, і культурою львівською покерувати. Всеволод Ісків – історик, громадсько-політичний діяч, фундатор Товариства української мови імені Тараса Шевченка та Народного руху Україна, краєвий отаман Прикарпатської Січі українського козацтва, депутат Львівської обласної ради першого демократичного скликання. 23 роки незалежності України. Чому стільки проблем? Чому стільки нерозв'язаних питань? Чому ми знову стоїмо перед дилемою бути чи не бути Україні повністю суверенною незалежною державою? Задаю я собі, задають друзі, задаємо один другому. І відповідь першу я бачу в тому, що 23 роки все-таки ми ряд проблем відкладали на завтра. Думали, що вони розв'яжуться самі, вони не розв'язуються. Ключовим, як на мене, питанням є питання, яку модель господарську і суспільно-політичну ми повинні будувати, яка влаштує український народ, яка влаштує народ України в цілому, як сучасну політичну націю. І тут Донбас, війна нам явно показав всі промахи нашої політики. Держави, як держави українського народу, немає. Оці речі, які ми починали в кінці 80-х років, 88, 9, 90, 91, і ми як ставили і думали, ну може не так радикально, може якось м'якше. Ні,
Це була глибока помилка. Кожну мить, кожен день треба робити вичерпною ситуацію. І сьогодні. Сьогодні не треба говорити, ой, боженько, дай нам тільки миру. Ні, нам сьогодні конче потрібна перемога. Повна перемога. І тоді ми почнемо будувати якісні основи новітньої української держави і держави української політичної нації сьогодні. Що це означає? А це означає передусім те, що ми повинні зрозуміти, який стосунок до нашої держави, до нашої нації має олігархат, який зміцнився після Революції Гідності, який переміг в помаранчевій революції, середній дрібний клас, ми воювали за одне, а вийшло зовсім інше. Зміцнювати олігархат прямо – це шлях в нікуди. Це знову повернення в 90-ті роки, це знову нагромадження проблем і це знову соціальний вибух через рік-два. Через те я хочу, щоб ми при виборах осінніх до Верховної Ради хоч би зробили крок. Якщо не два, нам потрібно 5-10 кроків. Хоч би зробили два, але в правильному напрямку. Бо якщо ми будемо консервувати оце політичне становище, що є, і тільки в лапках договорняком вирішувати питання, нічого, панове, не буде. Від перестановки ваших стільців і назв нічого не зміниться. Я вірю, що такі тяжкі випробування, які пройшов наш народ зимою цього року, особливо, які він проходить весною, літом, ось осінь надходить, я вважаю, що ступінь політичної зрілості, активності нації свідчить про те, що ми можемо переходити до головного питання, що ми можемо нормально будувати нову модель соціально-економічного життя. Я хочу сказати, що День Незалежності є надзвичайно велике свято, і в яких проблемах би воно не було, це свято є свято радості. Це свято, скажімо, величі, свято перспективи, тому що тільки повне волевиявлення народу, людини, держави, нації дає відчуття щастя, дає відчуття, скажімо, повноти життя. Через те я хочу сказати, що у війні і в залізі, як говорив Коновалець, і кується нація. І я такої ж думки. Тривога за день насущний і оптимістичний погляд в майбутнє нашої країни. І в одному, і в другому усі мої співрозмовники були одностайними. А мені ж залишається приєднатися до їхніх поздоровлень з цим найбільшим українським святом і побажати нам усім миру, непозиченого добробуту і світлого європейського майбуття. Ой, у Русі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону